От те, що мене розірвало, і, до речі, те, що обговорюють всі просто в політикумі України. Я говорив вже з депутатами, з міністрами, з міністрами, які сьогодні працюють в уряді, які були раніше. Анонімні телеграм-канали взяли вкид, який був навмисно зроблений, як раніше було про штаб Залужного, і розганяють чутки по нібито спільний політичний проєкт Зеленського і Залужного. В оточенні Зеленського зразу відповіли і заперечили, ну це неправда. Але сам вкид же відбувся не випадково, він з'явився після оприлюднення інформації про те, що згідно з соціологічними опитуваннями 74% українців вже вважають Зеленського відповідальним на корупцію на найвищому рівні. 40 вважають безпосередньо, без 34, варіантів, а 34, що не тільки він винуватий, не все так однозначно. І він, і Єрмак і Зеленський винуватий. А 40 тільки Зеленський, тому що він відповідає за кадрову політику. Так, але при цьому ж майже за тиждень до того 73% українців в опитуванні КМІ заявили, що президента треба змінювати одразу після війни, а 67, вибачте. А 83, що новий парламент треба поміняти. От скажіть мені, будь ласка, ми бачимо, що зараз технологію, яка відома політтехнологам як задушити в обіймах, ну, коли намагається дискредитувати людину, приклеївши до неї когось з корупційним шлейфом, з великим антирейтингом, з друзями, у яких є підозра в корупції, дім в династії. Чи це просто збіг обставин? І спроба занизити рейтинг Залужного через його асоціації з Зеленським. У того зараз, ну скажімо, не найкращий рейтинг, менше навіть, ніж очільника Офісу Президента. І як ти вважаєш, чому саме зараз з'явився цей вкид? А то, що я думаю, що є привід, тут міняють, умовно написав заяву, заявив про відставку Кір Стармер, великий друг України. Це за те, що у них внутрішній конфлікт в партії, і він буде лише до серпня, в серпні буде якийсь їхній там місний з'їзд Курултай. Скоріш за все, що прогнозують, що це буде мер Манчестера Енді Бернем, тепер очолить лейбористів. Але Стармер уходить. І тут, в таких випадках завжди потрібно, Британія ключова країна. По-перше, член Радбезу ООН, вона послідовно завжди антиросійська і проукраїнська. І там у нас дуже чудові відносини, навіть король Чарльз приймає Зеленського, і тому по уму треба викликати посла для консультацій, а що ми, а як ми тепер будемо. І я думаю, що під цю мулічку, Залужний або приїжджав уже, по чуткам, або ще приїде, можливо, бо тут не гоже. Я тобі поясню. Дійсно, Залужний був в Києві. Зеленський йому зустрілись навіть, тому що потрібна була консультація саме з приводу відставки прем'єр-міністра. Це ж логічно, І це офіційно повідомила Оксана Торопь, консультант Залужного по інформаційному простору. Але вкинули геть інше, що це приїзд для того, правильно. Але навіщо? Чому? Так, чітко, всегда ж чітко, в політтехнології, то есть там, як ото в серіалі «Ущельниця», а запомнять там, последні слова, то есть Залужний приїздив, щоб його Зеленський мусив запитати, як у тебе відносини з Енді Бернемом, як там король до цього ставляться, що там думають, якщо лейбористи отак, а що думають консерватори, а там, таке все. Тобто дійсно треба, поговорити з людиною, зануреною в ту систему. Правильно? Але ж ми можемо подати зовсім інше, це, щоб ви розуміли, це загальнолюдська тенденція. Заговорити, що було на зустрічі, зовсім не те, що відбулося насправді. Це знаєте, як у 17-річних хлопців, що там, він з дівчиною поцілувався, а вже друзям розказав, що там було все, вже так далеко зайшли, що вже все.
І от у Зеленського от зробили приблизно так. В розрахунку на ментально, ну, взагалі на те, що у нас є певні шаблони, да, що раз цілувались, то вже все. Да? І от в розрахунку на те, що шаблони ці спрацюють, да, що такий закидон він пройде. І, значить, послабить позиції з одного боку Залужного. Чому послабить? Чому? Тому що хтось розочарується, скаже: о Господі, ну як може генерал там будь попихачем у цього пройдисвіта, там, типа, та не може бути такого, але всіх ну скривить. Да? І на цей розрахунок політтехнолога завжди такий, що якщо наш кандидат зашкварений, давайте його обсипемо праведними ломами, які десь в вимірах людських вони там святі, да? От, і тому завжди люблять його фотографуватися кандидати. Ну, вперше з дітьми, то що діти це все, і то картинка з дітьми заходить і для Сталіна, і для Гітлера, і для Януковича, для Кучми, для всіх. От, це заходяща картинка, і на це вестись не треба, хоча воно виглядає як мімішно. Да? Але ще хто потрібен? Якісь потрібні хороші спортсмени, щоб от спортсмени от за Кучму агітували свого часу і брати Клички, і Шева. От, а Шева тим більше, що агітував. Я був на цих зборищах, де Шева агітував в 99-му році за Кучму, після того, як він росіянам забив гол переможний. І він вийшов на трибуну тоді, це ліричний відступ, і сказав, що люди, давайте, молодь, його ж, видно, заставили, ну, сильно попросили, давайте голосувати за Леоніда Макаровича, Кучму Леонід Макарович. Ну, він як запомнив, Леонід Макарович, і все, і це так зайшло в зал, блін, так було, я був присутній. От, але про що, ну, і це, тобто, це однозначно, що якщо зашкварений, як відбілить, що хай зашквариться об тебе хтось, ну, генерал, да, а тобі пальтішко повитирає, от воно ж там заляпане, там, от він своїм білим пальтом повитирає, на його пальті буде видно, але ж на твоєму чорному пальті ж десь постирається, от, і у тебе буде не видно, а в нього видно. Це технологія, стара як світ. Це не то, що там зараз от Міша Подоляк придумав, це було вже 100 лет в обід. Цьому методу, але метод, ну, універсальних методів нема. Він працюючий. На тебе не спрацює, на мене ні, а на когось спрацює. І тим більше, що по генералу розганяється другий меседж. От поруч іде. Типа так, а що, генералу там хорошо, він там собі заліп в Лондоні, у нього все класно, на що воно йому треба, чого ви тут взагалі там розраховуєте на нього? От, і це варіант, який запускають там теж у Зеленського, але й Будановський. Типа, блін, переходіть к нас, у нас теж ж бойовий генерал. Розуміємо, так? От, і зараз, чим далі, ну, буде зрозуміло, що так або інакше ж вибори ж все одно ж будуть. Ну, я не думаю, що вони будуть в цьому році, але там наступного року, ну, там 90%, що наступного року у нас будуть всі вибори, да, і президентські, і парламентські, і місцеві. От, і давайте там від цього і танцювати. І всі вже в возбужденому стані. І тому всі кажуть, що дивіться, от десь всі готуються, а Залужний там десь все, не чуть його. І це теж як аргумент, тобто два аргумента. Він буде за Зеленського, другий, що в принципі нереально. Ну, тут, ви згадайте, що Зеленський звільнив Залужного, зарівнувавши його, але зробивши це всупереч інтересам української держави. Якщо Залужний державник, да, ну, на відміну від ну, Зеленський, от класичний політиканство, да, і все, що ми говоримо, і заробітчанство. Його команда – це політикани і заробітчани. Вони просто, для них Україна – це кормящий ландшафт. І Залужний, який є класичним державником. Як вони можуть бути разом? Це, ну, тобто, цього бути не може, тому що цього бути не можуть. От не можуть. Єдине, що там мені кажуть, так, а чого ж він відкрито не оголосить, що там, типа, що я піду, тому що
і там, типа, не вздумайте даже мене асоціювати з цією командою, то що та команда, те, що я от кажу, наприклад, про них, ну, я думаю, що це очевидно, що де кожен там 10-й там, чи 5-й зрадник, от в команді Зеленського кожен, як мінімум 5-й це зрадник. Там відсотків 80 це корумпанти і 100% непрофесіонали, вони не професійні, вони професійно можуть тільки дурити людям голову. Тут вони, да, тут, звісно, тому що в КВН саме головне подумати, як воно, чи зайде шутка в зал, чи не зайде. Зараз уже ж там не тільки, ну, тобто тема в зал піде чи не піде, буде, people схавають. От, це ж, щоб ще раз нагадаю, це фраза з кварталу 95. People хавають, тобто people хавають, і оце от все вони. Тобто вони все оцінюють. Тобто, як от в проєктній діяльності, я там студентів вчу, а як ви оціните там, що ви досягли якогось проміжного результату? От, за яким критерієм? То у слух він один. People хавають, значить все хорошо. Так, а для держави Україна ми такі критерії не враховуємо, нас не вчили. А от як нам оцінити, там зайшло чи не зайшло? People схавав, зайшло. І от тут єдине, що градація. People хорошо схавав, то я думаю, що в ситуації з Залужним не дуже хорошо зайде, але там типа, ну хтось же ж повівся. Тут теж той випадок, як нам оцінювати, це те, що людям завжди треба пояснювати більшості людей результативність і ефективність. От у Зеленського завжди підкреслюють результативність і кажуть, що ж дивіться ж там, типа, він же ж досяг, він же ж ось ж от приніс же ж там все-таки ж ці ж 90 мільярдів дають, результат же ж є, да, а ефективність? А може б дали більше, а може б дали вже 5,9 оці мільярдів, вже б дали вже ще там умовно в травні, або якщо там ще там не бикував Зеленський перед Орбаном, можливо б дали ще в грудні, там типа, і от ми оцінюємо ефективність і результативність. Я завжди, Береза, я завжди пояснюю на прикладі, от просто, на от хрестоматійний приклад про 9 мая, да? Ну, або умовно там День Побєди Совєтський, от результативність і ефективність. Я ж кажу, результат же ж був, знам'я Побєди над Рейхстагом Єгорові Кантаря під керівництвом українця Береста повісили. Ну, українець, але бої тривали ще коли... скільки після цього? Це перше. А друге, це ж результат, ну є, ну хто буде сперечатися, що Сталін переміг Гітлера? Але ефективність, Сталін сам переміг Гітлера, чи все-таки там це були союзники? І саме головне, а скільки ми поклали на кожного німця своїх Красної армії? А ми поклали, ну там 1 к 1,5, 1 к 2, кажуть, да, там, то есть, якщо Вермахт там 8 мільйонів солдат, то там Красна армія мінімум 12 і там 12 плюс. То есть, так, тобто перемога була, але результат був, а ефективність перемоги. Коли вигадство на Бруклінському плацдармі під Києвом або на Лютежському, коли ви поклали там тільки на переправі через Дніпро 300 тисяч, це ефективна була перемога? Це була перемога взагалі-то, як це нам рахувати? Але вони скажуть, да, к 7 ноября Київ взяли, навіть на день з опереженням, да, результат був, Київ взяли, да, от. Взяв Ватутін Київ? Да, взяв. Якою ціною? Що тепер там, я ще в 95-му році кричав, що треба пам'ятник Ватутіну зняти, тому що він людоєд. То що скільки українців вбив, як Ватутін, ніхто. Він воював неефективно. По методу баби нових нарожають. От вам і все. Результат був, да. Київ взяли, да. Берлін взяли, да. А ефективність яка? Так і тут. Зеленський щось вроді сказав. Зеленський же зараз скаже, що це не Мадяр заганяє там під Мелітополем і Бердянськом русню, да? Що це ж Зеленський. Потужно і незламно. Ні. Ефективність. По чому у тебе дрони? Чого фламінго не летять? Де там цей, наші ракети, які ти обіцяв по 7 штук в день? Де вони? Де 7? Якщо 7 штук, да не жалей патронів, Вова, випускай по 7 в день, там на Москву, на Волгоград, ще кудись.
Ну нет же ж їх, ну це ж, ну, виходить же ж трендьож, я це ж називаю Зеленський трендичиха. Чого? То що трендіть не мішками рухати.